Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк. Стоп, підробка». Сьогодні до вашої уваги презентую оригінальну упаковку угорської компанії ZKE та перцю Біхар. Це перець томатного типу «Ротунда». Це кращий вибір європейських виробників. І так, упаковка зроблена з плотного тріплексу, який захищає насіння від пошкоджень. На упаковці розміщена наступна інформація: логотип компанії, адреса виробника, наліпка з фотографією перця, культура, яка запакована в дану упаковку, гібрид чи сорт, назва Біхар F1, номер партії, чистота, строки, до якого треба використати це насіння, кількість насінин в упаковці та застереження, протруєне насіння. І на зворотньому боці інформація про виробника і мери застереження, як потрібно використовувати це насіння. Я зараз відкрию упаковку, і ми з вами подивимося, як виглядає справжнє насіння угорської компанії ZKE і перцю Біхар F1. Як ми бачимо, насіння пофарбоване в такий сіро-зелений колір. На фоні жовтого насіння дуже важко точно сказати, який це колір. Але, як ви бачите, насіння без пошкоджень. Дякую за увагу. З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. І купуйте насіння тільки у нас. Дякую. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет «Семян». Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.